800 ракет розмістили окупанти у Криму. Про це заявили в оперативному командуванні «Південь». На півострові у ворога розгорнуто потужний арсенал, зокрема ракети типу «Калібр» та «Онікс». І швидше за все РФ готується до масової атаки по енергетичній інфраструктурі України. Одна з головних тем переговорів президента із західними партнерами – це посилення української системи протиповітряної оборони. Та чи готові наші захисники неба вже зараз до російських ракетно-дронових обстрілів? Які системи протиповітряної оборони є на озброєнні та чого бракує? Все це з'ясовував Михайло Манелюк. Чи не щодня російські ракети та дрони летять у бік українських міст? Виход землі. Восени та взимку основними цілями для Росії стають об'єкти критичної інфраструктури. Втім, бомбити житлові квартали, де мешкають мирні люди, країна-агресорка теж не припиняє. Я Валя, дзвонила кілька разів. І от взрив. Два кроки додому не дійшла. Більшість повітряних цілей нашим захисникам вдається збивати. Та що нам потрібно, аби повністю закрити небо над Україною? У нас система ППО повинна бути багатошарова. Останніми тижнями росіяни взяли певну тактичну паузу. За даними головного управління розвідки, вони проводять дорозвідку. Вербують коригувальників. Спецслужби РФ активно збирають інформацію про об'єкти критичної та військової інфраструктури, аби відновити масовані атаки. Щойно в Україні вдарять морози. Росія готується до зими. І у нас в Україні уся увага має бути зосереджена на захисті, на відповідях терористам. Бійці повітряних сил України переконані, попри численні санкції, РФ щомісяця виробляє до 100 далекобійних ракет. І вже накопичила близько 800 одиниць. Також Росія налагодила виробництво шахедів та планує до літа 2025 року випустити 6 тисяч таких дронів. Плюс країна-агресорка отримує нові партії безпілотників від своїх партнерів по антиукраїнській коаліції. Вони накопичили доволі непоганий потенціал. Плюс, уже попробували перевести у режим поверхня С-400. Ми знали про С-300, мали точно підтверджену інформацію, що вони працюють в режимі балістики, і вже є підтверджено, що як мінімум одна С-400 запрацювала в режимі балістики. Іскандери також поштучно, але все ж таки виготовляють, і великий ракетний зал буде, вважаю, що буде комбінована атака. Спочатку буде хвиля або кілька хвиль шахедів 136-х, 131-х з метою промазати, виснажити нашу протиповітряну оборону, а потім буде великий ракетний залп. Втім, на відміну від минулого року, нині Україна має значно потужнішу систему протиповітряної оборони. Експерти та військові командири припускають, навіть якщо росіяни одночасно випустять по нам сотню ракет і дронів, більшість не долетять до цілі. Наші можливості ППО, вони стали більшими, вони в рази більше, ніж були на цей час рік тому назад. Тому що на той час у нас не було ні ЗРК «Петріот», не було достатньої кількості західних зразків. Ефективність системи протиповітряної оборони у північній операційній зоні дуже висока. Майже кожна ворожа ціль, вона вражається мобільною воєнною групою. Російські дрони вже стали звичними мішенями для мобільних груп протиповітряної оборони. Вони на бойовому чергуванні і вдень, і вночі. Ось такі машини, обладнані зброєю різних калібрів, швидко пересуваються з місця на місце, полюючи на ворожі шахеди. У нас є «Хаммер», на якому ми виїжджаємо на бойове чергування. Є в наявності у нас «Браунінг М2», також «Стінгер», пулемет, в кожній є автомат, тепловізійні приціли, нічники. Ну, все зброєння, яке є, ми використовуємо для досягнення поставлених задач. Ракета ціль значно складніша за шахет. З кулемета її не збити. Потрібна потужніша зброя. І вона є, запевняють бійці підрозділів протиповітряної оборони.
Небо над Україною прикривають комплекси американських «Петріот» та французький «Сампкі». Ці системи здатні вражати навіть ракети, що летять за балістичною траєкторією. Зокрема, російський «Кинжал». Уражені крилатих ракет добре себе зарекомендували американсько-норвезькі «Насамси» та зенітно-ракетні комплекси «Хок», а також німецькі «Арісті», яких незабаром в Україні стане більше. Чудовий комплекс зарекомендував себе на усі 100%. Ми отримали його фактично у жовтні минулого року, якраз коли противник почав обстрілювати нашу критичну інфраструктуру. Ну, 100% результат, що можна сказати. Одна ракета, одна ціль. Втім, територія України дуже велика, і закрити весь повітряний простір у нас просто немає можливості. Аби захистити лише одне місто-мільйонник від балістичних ракет, треба мати хоча б дві батареї «Петріот». А їх у нас усього дві на всю країну. Прикрити протибалістичних ракет практично неможливо. Якщо я скажу про 100 або 150 пускових установок, стільки, скільки немає в Сполучених Штатах і в Європі в цілому, оце буде така більш-менш притомна оцінка. Нам необхідні засоби, які мають велику дальність ураження. Це безпосередньо «Петріоти». Зараз вже є домовленості, що незабаром прибудуть такі системи. Ось такий комплекс протиракетної оборони «Праща Давида» днями Ізраїль уперше в історії продав Фінляндії за понад 300 мільйонів євро. Під час операції «Залізні мечі» система показала надзвичайно високу ефективність, а відтак і нам би такий став у пригоді. Це дуже дорого для нас, і ми не можемо дозволити. Ізраїль не передає техніку і обладнання, він її тільки продає. Таких коштів, а тим більше для закупівлі ракет, у нас немає. Захистити небо над Україною допомогли б і літаки F-16. Українські пілоти вже навчаються ними керувати. Втім, за прогнозами повітряних сил, в Україні американські винищувачі з'являться лише найближчої весни. Підсумовуючи, можна сказати, що наші захисники неба підготувалися до зими значно краще, ніж торік. Втім, про повністю закрите небо над Україною говорити ще зарано. До того ж, жодна, навіть найпотужніша система ППО у світі не дає 100% гарантії ефективності. Тож ігнорувати сигнали повітряної тривоги, особливо взимку, в жодному разі не варто. Михайло Манелюк, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».